колись та засіяй! Такого плану заходи, вони, напевно, спрямовані на те, щоб, в першу чергу, не так навіть дітям, як батькам, дати зрозуміти, що ми такі самі, що нас теж чекають, нас люблять. І ми теж, наші діти заслуговують все-таки на свято. Таке свято, дійсно, дуже важливе для наших дітей, тому що це, ну, це і спілкування, це позитивні емоції, це і спілкування батьків, це діти з розладами спектру аутизму. І наша організація націлена на те, щоб на співпрацю батьків, на співпрацю між сім'ями. Сьогодні ми запросили дві громадські організації, які функціонують у нас в місті Луцьку і опікуються дітками з особливими потребами. Це ресурсний центр «Кольорова капустинка» та громадська організація «Повір у себе». Близько 60 дітей прийшли сьогодні таке на новорічне паті. Луцька міська рада з радістю організовує постійно різні заходи і урізноманітнює її. Сьогодні запросили для того, щоб привітати з новорічно-різдвяними святами і подарувати діткам трошечки приємного настрою. Ми з «Кольорової капустинки». Ми дуже раді тут бути і всім ми бажаємо щасливого Нового року, класного Різдва. Такі заходи дають посмішки дітям. Це найголовніше і те, що цінніше за всі подарунки. Ми зараз у ролі фьоки. Фьоки – це такі маленькі пухнасті бульбашки. Насправді працювати для таких діток, я б не сказала, що так важко. Головне посміхатися, головне радіти, головне їх залучати обережно, акуратно. Ну, це задоволення.